весною, у марті місяці, ми ходили, там парники були, заложені були в технікумі. Парк красивий, сад був гарний, дуже красивий Березоворуцький парк. Він в історії музеї навіть є, бо там помещик жив дуже такий, в думі робив. Це імені його було. То ми пішли на роботу у трьом рану, і з нами там робила, яка вона теж робила з нами, єврейка. Вона була за нашим сільським. І у нас в селі їх дві було такі, що чоловіки воєнні пішли на фронт, а їх відправили в село до батьків. Ну, вона з села з вашого була, да, з Березової? Ні, вона не з села, вона я не знаю звідки. А, це чоловік її був? Чоловік, так, чоловік із нашого села. І її відправили в це село? Вона з нами завжди робила там, у цьому. А як її звали? Роза. Роза, так? Да? Роза. Тільки вона прийшла, да й каже, ну, це сьогодні, іду і не знаю. Чи це останній день я йду, чи ні. І тут тільки вона... А це вже німці були в селі, да? А? Це вже німці в селі були? Це вже німці, я ж тобі кажу, зимою все розстріляли всіх, а це вже весна наступила. Вже 42-й рік. Це вже весною. І оце тільки вона це переговорила, бачимо, ідуть поліцаї. І забрали її. А поліцаї наші були чи німці? Наші. Наші? Наші, да, наші. Зот там такий був паразит в селі. Ну, бачиш, мстило одне одному. Колись розкуркулювали, а тепер ці всі, хто був розкуркулений, не можна мстити. О, то і не буде так. І вже ці йшли в поліцію. І оце вони забрали її. А парк такий красивий, повели її, а вона на цей парк співає, я ніколи не забуду, як вона співала. «Цвіточки мої польові, уміла я вас поливати, літа мої молоді, не вміла я вас шанувати». І було хлопчик у неї малесенький такий на руках, і ще в одної хлопчик був на руках. Ну, і ми всі не вимо, а вона пішла і співає. І потім через перегодя, напевно, часа через два-два з половиною, ми бачимо, ідуть, ведуть оцих всіх їх, 22 чоловіка, 20 євреїв. І оцих дві наших, значить, ці двоє дітей, не єврейських. А у нас у село ще приїхало, кузніцями робили в Пирятині, такі прості євреї. І поселилися в селі. Так їх забрали. О, і оце ж повели їх всіх на розстріл. І нас заставили йти дивитися. Окопи. І один, хто він, не знаю, у німецькому діти, чи він німець, чи він поліцай. Я не знаю, бо всі ті дядьки, що копали ями, бачимо, ведуть їх, а переді копали ями. Ми так і знали, що це будуть, напевно, їх розстрілювати. І оце привели. О, і один німець розстріляв усіх їх, роздівали їх нагола. Нагола роздівали. І оце кидають, пхають туди у яму живого і там його пристрілюють. І цю Роза не давалася ні за що. Не давалося, щоб її розділи, але все одно її розділи. І вона їм щось, вона знала, вона сама вчительниця була і хорошо знала німецький язик. Так вона їм щось, що вона їм там викрикувала на німецькому язику, ми не знаємо. О. І її саму послідню з дитиною не давала дитину із рук. О, і з дитиною її пхнули туди в яму, і там їх усіх розстріляли і закидали. То ти представляєш, бачить оце все, бачить тоді, як розстрілювали зимою, і бачить оце. А це я взагалі посивіла зразу, на другий день я була, вже в мене було волосся сиве, як я оце подивилася.